о прекращении торговли с захваченными предприятиями на оккупированных территориях заявил Петр Порошенко во время встречи с министром иностранных и европейских дел Люксембурга Жаном Ассельборном. Говорил президент и об обострении ситуации в зоне АТО, а также о том, что именно при содействии России боевики захватили предприятия, которые остались на оккупированных территориях. Після захоплення цих підприємств ми не можемо мати жодних торговельних відносин з цими конфіскованими підприємствами. Ми не будемо дозволяти жодної діяльності цих підприємств. І вже зараз ми просимо підтримки цих рішень, в тому числі і шляхом посилення санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації, яка дозволила це брутальне порушення міжнародного права. Наша спільна позиція полягає в тому, щоб повернути території, які зараз знаходяться під окупацією, під український суверенітет.